Зараз є всі підстави вважати, що цей рік ми виконаємо як за доходами, так і за видатками. Більш того, доходи будуть перевиконані, і тому всім українцям можна спокійно очікувати нового року. Заробітні плати, пенсії, інші виплати будуть виплачені, будуть профінансовані також капітальні видатки. Тому говорити про те, що там десь щось не працює, точно зараз не можна. Це я вам гарантую як міністр фінансів, Саві. Це важливо? Важливо, звичайно. Я вам хочу сказати одну цифру. 190 мільярдів непроведених видатків на грудень місяць. І ми закриваємо цю суму коштів, працюючи на внутрішньому, зовнішньому ринку, працюючи з дохідними джерелами запозичень. І в нас є всі підстави вважати, що цей рік ми виконаємо і можна спокійно буде зустрічати наступний рік, бо бюджет у нас вже є. Спасибо, господин міністр. Мені здається, це важливіше питання, ніж одна хвилина відповіді міністра фінансів. Це було б важливо, якби це було правда. Є минута, яка реально важлива, а є 5, які не важливі. Так от важливо, бюджет важливо чому? Якби це була правда. Насправді те, що ми чуємо від міністра фінансів, від уряду, від влади, це ілюзія стабільності. Це обман українців. Тому що ви не говорите головного, ви дірки в бюджеті закриваєте за рахунок наддорогих запозичень. Ви в бюджеті на наступний рік передбачили майже трильйон гривень на нові запозичення. ОВДП, які ви продали минулого тижня, залучивши 51 мільярд, мінімальна ставка 10%. Ніде в світі немає таких ставок. Ніде в світі так дорого не запозичуються ці гроші. Це означає, що ви набираєте мільярди, тому що ви не здатні проводити економічну політику для того, щоб відновлювати внутрішнє виробництво. Ви знищуєте малий і середній бізнес. Ви їм обіцяєте якісь подачки, які не даєте. Ви закриваєте дірки в бюджеті за рахунок запозичень, які не вам вертати. Ви зараз обманюєте людей. Ви не кажете правди. Ви не проводите правильної економічної політики. Ваша економічна політика – це знищення національного виробництва. Це втрата внутрішнього ринку. Це втрата зовнішніх ринків. Подивіться на торговий баланс. Ви завозите більше імпорту. У нас дефіцит балансу. Нас обманюють. Нам брешуть. Ви це четвертий раз це повторяєте. Як ви вважаєте? Тому я закликаю вас до правди. Не обманюйте людей. Вопрос можна? Сейчас, подождите, дайте ответ, или мы только вопрос? Я відповім просто, дивіться. Якщо минулого року запозичували під 18%, то зараз під 10%. Це вам щось говорить? Безумовно. Все, от вам відповідь. Ви продовжуєте заганяти країну в борги.